Камерний хор філармонійного центру запросив на прес-сніданок журналістів, щоб поділитися своїми творчими планами. У концертному сезоні 2016-2017 років музичний колектив відзначає на сцені 20-річчя від часу створення. Цій даті присвячується ювілейний концерт, який відбудеться 20 квітня. На ньому буде презентовано майбутні творчі проекти хору «Від класики до рока». Після успішної прем'єри програми «Квін-21» камерний хор продовжує творити у рок-напрямку. Готуються концерти, присвячені творчості британського музиканта Стінга, групи «Кіно», українській рок-музиці. У планах також створення рок-опери «Кузьма». До роботи залучені хор хлопчиків та молодий режисер Дмитро Обєдніков. Через такі програми, як український рок, як «Квін», як все, ми долучаємо людей просто до філармонії, щоб потім, коли вони звикли ходити до філармонії, вони, можливо, послухали і Баха, і Моцарта, і Бортнянського. Бо нам є чим насправді гордитися. У нас одна з найпотужніших хорових культур в світі. Продовжується співпраця камерного хору імені Бортнянського з художнім музеєм. У Галганівській залі проходитимуть концерти ранньої музики з піснями і танцями минулих століть. Подібного хорового проєкту в Україні ще не було.